Кінний спорт – один з найбільш видовищних і благородних видів спорту. Адже коні – надзвичайно розумні, граційні, сильні та норовливі тварини. І підкорити їх можуть далеко не всі. У дитячо-юнацькій кіноспортивній школі «Фаворит» відбувся відкритий чемпіонат міста з кінного спорту, присвячений Дню Незалежності України. На даний момент їде другий учасник. На маршруті 70 сантиметрів, у нас сьогодні їх буде три, маршрут номер один 70 сантиметрів, 90 сантиметрів і 110 сантиметрів. Буде повищатися рівень складності. Якщо у цих дітей треба пройти 8 бар'єрів і зробити 8 прыжків, то на висоті 110 сантиметрів буде 10 бар'єрів і 11 прыжків. У змаганнях беруть участь спортсмени віком до 18 років, наймолодшій вершниці – 10 років. Я займаюся конним спортом більше 5 років. Папа раніше займався, і по крові мені передалося. Лошаді великі, умні животні. І не розуміють всадника завжди. Вершникам на чемпіонаті досить важко, розповідає директор школи. Адже на змаганнях кінь веде себе не так само, як на тренуваннях. К сожалению, на стартах лошадь себя ведет совершенно по-другому, чем на тренировках. Она отказывается, иногда знает, что это соревнование, чуть-чуть повышенная сложность, поэтому лошадь иногда отказывается. Там строят, ну, по настроению есть такое у лошадей. Катерина бере участь у змаганнях уже не вперше. І на цей чемпіонат має великі надії. Я займаюся конним спортом уже 4 роки. За общение с лошадьми, за энергию всю, которую едешь, преодолевать препятствия, это скорость, это все очень нравится мне. Коні допомагають багатьом юним спортсменам зробити перші кроки до успіху. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.